На Росії масштабний збій інтернету. Відпочивають всі сайти з доменом ру. На проблему скаржаться переважно мешканці великих міст. Не працюють сайти Яндекс, Озон, МТС, Mail.ru, Wildberries та низка онлайн-сервісів. Імовірно, проблеми з підміною IP-адреси домену, пишуть у російських пабліках. А псевдоексперти констатують, що це найкритичніший збій інтернету на Росії. Технічні проблеми зачепили і пропагандистів. Скабєєва в істериці. Пише, мовляв, цифровий детокс на краще. Для росіян цілком. Українські військові експерти не виключають причетність українських гакерів, адже війна триває і в кіберпросторі. Ця війна в кібернетичному просторі, вона триває щодня. І достатньо так іноді буває результативно, і як для нашого ворога, так і для нас. І бачимо ці ситуації, які трапляються в Російській Федерації з інтернетом. Це знову ж таки ці випадки, які дійсно можуть порушити функціонування всієї загальної системи в комунікації, яка зараз налаштована через мережу інтернет в Російській Федерації. В нас є потужні, скажімо так, спеціалісти, фахівці. Ми знаємо, що українські програмісти дуже непогано знаються на різних аспектах для того, щоб можна було наносити такі ураження противнику нашому. В Російській Федерації теж є фахівці, які можуть відповідним чином діяти. І ця війна буде тривати і надалі. Два ворожі танки, одну БМП та 6 бронетранспортерів знищили ЗСУ в бою на Донеччині, повідомили у вечірньому зведенні Генштабу. Такі результати – відбиття ворожого штурму у напрямку Солодкого Костянтинівки. Туди росіяни спрямували 12 одиниць бронетехніки. Однак для них ці дії були безуспішними. Також марно загарбники намагалися наступати на Авдіївському та Бахмутському напрямках. Загалом на Донеччині наші воїни відбили понад 30 атак. Не вдалося прорвати нашу оборону і на Харківщині. ЗСУ й досі утримують плацдарм на лівобережжі Дніпра у Херсонській області, хоча московити намагаються їх вибити, здійснюючи штурми наших позицій. Однак за добу авіація Сил оборони завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу ворога, їхньому озброєнню та військовій техніці. Прицільними пострілами із самохідної артилерійської установки «Гвоздика» бійці 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади знищують живу силу російської армії та їхню техніку. Прикриваючи при цьому піхоту ЗСУ, бійці виконують бойові завдання на Бахмутському напрямку. На позиціях наших артилерістів побували наші колеги із військового телебачення України. Дивіться їхній матеріал про те, як воїни 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади – насипають окупантам. Гармата! Прийшов сюди трохи більше 8 місяців тому. На цю посаду, якось влився в колектив вже з хлопцями більше 8 місяців тут. Ну, ти старший офіцер батареї, це ти офіцер, і ти 8 місяців, це ти військова кафедра в тебе виходить? Так, да, це в мене військова кафедра. Я вже закінчував кафедру, коли війна була, то в мене була мотивація її нормально закінчити, тобто сісти за підручники, повчити, якось вкластися в то. Наводимося. А звідти часто наводяться по вас також? Є момент. Буває обідно. Як мені в настроєнні портить. А що летить з тої сторони? А, та 152-ка. Не жаліють. 122-ка. Гради теж є. Є такі осколки, отакі у нас обрали. Такі солідні. А ви теж щедро насипаєте? Та як є можливість, то да, не жаліємо. Ні себе, ні гармату, ні їх. Приціл менше півтори поділки, один вогонь. Да, давай. Снаряд за Андрія Данілова з міста Вараш. Щас ошки будуть розблокувати. Гармата! Запам'ятовуються такі влучання, які були випадкові. Знаєте, от коли тільки пристрілка йде, і свій снаряд залітає там кудись, куди ти не хотів, але він туди попав, і там такий бадабум. Целись по понтону, снаряд улетів вліво, попали прямо в танк. А потім цілились по танку і попали в понтон? Ні, так вже не працює.
якщо вночі стрільба десь літав, побачив спишку, типу, підлітає, дивиться там. Є, є, теж можуть почати просувати. Скільки вам часу треба, щоб савушка розвернулася, якщо вас засікли, звернулася і звалила? Дуже навіть швидко. Секунди. От тут ви бачите результат контрбатарейної боротьби, результат прильотів. Це, якщо що, не пожежа, ну, точніше, потім це була пожежа. Починалося все от з такого прильоту. Якщо що, тут до цього був от, ну, ліс чагарник густий. І от, будь ласка, оцініть щільність розльоту осколків. Звучить команда до бою, є цілі, хлопці швидко розгортаються і будуть працювати. А управ ключі. Я включив, але зараз якби заліз то сюди. Не пролаш. Товстий журналіст замінити. По готовності на осколку один вогонь. Туман. Товстий на осколку. Наведені. Готово. Давай, давай, вогонь. Дуже гучно. І ви бачите, що треба прям дуже важливо там дотримуватися правил мір безпеки, притискатися до стін, бо дуже сильно відкидає гармату при пострілі. Збоку, якщо дивишся, воно складно. Коли ти починаєш вникати, починаєш працювати, там буквально декілька елементарних операцій. Всі розрахунки ведуться пунктом управління вогню і командиром гармати. Тобі вже приходять готові дані, тільки цифри ті ввести і все. Готовий. Давай, давай, вогонь. Коли закінчиться війна? Відповідь може бути дуже неточна і з доволі розмитими формулюваннями. Але коли закінчиться нинішній російський наступ, знає українська розвідка. Які дати озвучує керівник ГУР Кирило Буданов? Про російські ракети, північно-корейську підтримку, Кримський міст та українські ракети «Нептун», які готуються до історичних завдань. Докладніше про події 706-го дня Великої війни в матеріалі Олексія Пасака. Усе стане зрозуміло навесні. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов дав ексклюзивне інтерв'ю телеканалу «Ми – Україна». Розмова про стратегію ворога та про очікування від 2024-го. Буданов коментує свої ж заяви щодо перспектив закінчення війни. У жовтні він казав, що ситуацію варто буде оцінювати на початку року. Маємо вже кінець січня і новий аналіз від ГУР. Триває наступальна операція. Російської Федерації, вона почалася в листопаді 23-го року, станом на зараз вже 2,5 місяці, як вона йде. Результати самі бачите. Сказати, що вони для них якісь великі, ну, точно це буде неправдою. На жаль, для нас, що все ж таки певне просування в полях у них є і біля Авдіївки, те, що сталося. Ну, але це не те, на що вони розраховували. Вони хотіли, як можливо, швидше вийти на бар'єрний рубіж по річці Чорний Жеребець, це по Харківській області, і вийти на адмінкордони Донецької та Луганської області. Як ви самі розумієте, навіть близько до цього нічого нема. Але їх наступ ще продовжується. Десь на початку весни він вичерпається вже повністю. Коли ж вичерпається російська зброя? І чи вичерпається взагалі? Міністр нападу Шойгу з черговим візитом на військовому заводі. Цього разу перевіряє виробничі потужності в Екатеринбурзі. Саме там, де збирають іскандери та калібри. Росіяни стверджують, що працюють у три зміни без вихідних. Нові ракети роблять, старі ракети оновлюють. Плюс к этому мы занимаемся модернизацией ракет. И это должно дать существенную прибавку к тому, что у нас есть на сегодняшний день. Но есть ряд ключевых вопросов, которые нам необходимо решать и решать достаточно энергично. Ворогу вкрай важко компенсувати витрати, яких він зазнає у війні проти України. Тож заплановані візити Путіна до Північної Кореї мають цілком очікувані результати, наголошує керівник ГУР. Росія думає, що передати певні ракетні технології КНДР – це нормально, що ж це їх бачення. КНДР за ці технології, зрозуміло, буде робити дуже багато чого. Людський ресурс там серйозний, оборонні спроможності, на жаль, не спідставні з Російською Федерацією, вони можуть працювати і працюють набагато ефективніше і більше, ніж росіяни.
Тому збільшення постачання, перш за все, артилерійського озброєння, воно точно буде. Це зброя колишнього сторіччя, по факту. Але, ну, слухайте, снаряд, він прилетить. Він може прилетіти з невеликим відхиленням, але він прилетить. Ті, хто каже, що воно там погане, що вони дають зі складів те, що там лежить по 20-30 років, це ніяк не впливає. На жаль, треба це теж визнавати. І що теж треба визнати, це те, що ударіви по російській території і по окупованому Криму буде ще більше. Як повідомляють в управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ, зранку вівторка Сили оборони України успішно уразили російську радіолокаційну станцію ППО біля селища Роздольне у Феодосійському районі Криму. Що ж станеться у майбутньому з Кримським мостом? У Буданова є відповідь, є певні очікування. Кримський міст цього року палатиме? Ну, я сподіваюся на це. Палати йому нема чого, йому треба закінчувати своє існування. Цього року може закінчити? Я хочу в це вірити. А у що не вірять росіяни? Так це в те, що бачать. Десь поблизу Таганрога, на березі Азовського моря, напередодні виявили ракету. До незапланованого падіння російських ракет московити вже звикли. Але цього разу в кадрі випадкового спостерігача найімовірніше – український крилатий Нептун. Той самий, який потопив крейсер Москва. Це була лише пристрілка. Кримському мосту знову час приготуватися. Беда какая, Олексій Пасак, 5 канал.